Лідер з обміну – Дніпро. Взагалі, по Україні вже обміняли старі на енергоощадні понад 760 тисяч ламп. Про це повідомив генеральний директор «Укрпошти» Ігор Смілянський зранку. Акція стартувала 30 січня. За проєктом, уряд планує обміняти 50 мільйонів ламп. Так, 30 мільйонів LED-ламп уже виділив Євросоюз, ще 5 мільйонів штук надала Франція. Гарантовано отримати лампу можна, якщо попередньо замовити її в Дії. Та і без передзамовлення лампочок у відділеннях достатньо, аби просто прийти та обміняти, кажуть в «Укрпошті».